Ви запитаєте, що вони тут будуть робити? Відповідати на наші запитання. Перше всього, що би я просив, це познайомитись. Скажіть кожен за себе, як вас звати, ваше служіння і декілька слів про вашу сім'ю. Коротко, у нас є 3 хвилини в кожного. Слава Богу, вітаю вас. Мене звати Ростислав, служу тут в місцевій церкві і відповідальний за місіонерське служіння. Одружений, маю 4 на 4 сім'ю, 4 сина, 4 донечки. Радий бути з вами. Дякую. Микола, служу в церкві. Хто знає, то знає чим. Люблю дітей, люблю молодь. Маю прекрасну донечку, одружений. Благослови. Слава Богу, мене звати Володимир. Несу дяконське служіння в церкві Ковчег. Відповідальний за молитовні служіння. Мені дуже подобається спілкуватися з Богом, поститися перед Богом і радіти, коли ми разом у молитві маємо спілкування з Богом, всією церквою. Хай вас Бог благословить. Вітаю, звати мене Назар. Несу місіонерське служіння на Волині. Являюся старшим групи, там в декількох селах ми працюємо. 26 повних років, одружений, маю дружину і доньку. Слава Богу. Звати Віктор, несу диаконське служіння в церкві села Заріччя, Ковельський район, Волинська область. Одружений, маю 2 дітей, 2 сини. Також 5 дітей у мене є, і дружина є. Значить, виконую служіння в церкві по благовістю, ось відповідальний за місіонерське служіння. І працюю в біблійній школі також зі студентами. Дуже дякую. Слідуюче запитання, так як всі одружені, всі в служінні. От молоді цікаво, як ви підходили до цього питання? Піст, молитва, скільки постили, скільки молились за свою долю? Поділіться. До речі, ми не домовлялися, але певно ви будете дуже відверті, дуже відверті. Ми з ними домовлялися. Дякую. Як по цій молитві практично ви до цього підходили? Значить, скажу так коротко. В мене бажання одружуватись було слідуюче. В 30 років я собі планував, почну за це молитись і десь потім одружусь. А поки буду служити Богу і про це не дбати і не думати. Але сталося так, що я одружусь 25. Ось. Чому так сталося? Тому що я був серед молоді, багато молоді, спілкувався дуже багато, приходив ввечері додому і став відчувати, що не вистачає спілкування. Думаю, щось не то, цілий день спілкування тут не вистачає. Значить, потрібно молитися про людину, яка буде спілкуватися зі мною вдень і вночі. Я став молитися, поститися. Господь дав мені можливість, я півроку тоді був в Індії. Дуже багато часу я проводив в молитві саме за це. Кожен день 2-3 години я молився за це. І крім того, постився також щотижня. І ми з братами брали і по 3 дні, і по 5, і по 7. Саме за це. І тепер бачу величезне благословіння. Дружина благословляє на служіння, виконує роботу і постійно підтримує в цьому. Думаю, що це благословення від Господа. Брати в Індії за тебе молились, постили? Брати молились і постились, кожен за свою долю. Зрозуміло. Да, ми всі разом, але кожен за своє. Добре, дякую, дуже дякую. Всі говорять, так? Так, всі. Всі одружені говорять. Ну, я, на відміну від Богдана, покаюся 21 рік, і вже якби став молитись, думати за долю, але одружився в 30 років.
Одружився, вже брати бачили, що я може довго не одружуюсь, да й кажуть, давай щось, ми давай поможемо, давай бери ту, та сестра хороша, та сестра, я хочу, щоб мені Бог дав від Господа. Вони казали, що ти думаєш, може Бог тобі додому приведе? Кажу, може і приведе. Я поїхав на Луганщину, був там місіонером, і прийшов час, нас посітила молодь з Волині, з Ковеля, я сам з Рівненської області. І та команда, вона жила у нас в квартирі, де ми жили з місіонерами. І ми там познайомилися, і через місяць ми одружилися. І вона приїхала на місіонерство, були разом там трудилися 10 років. І я казав братів, брати, Бог додому привів, Бог може привезти. Скільки я постився, не знаю, не пам'ятаю, але молився постійно. Молився, щоб Бог дав, і Бог дав, слава Господу. Але, браття, то певно не всім так не чекаєте, що додому. Назар. Одружився я в 24 роки, бо в них було. Ну, я, щоб так, до того, як познайомився із, тепер вона моя дружина, з нею познайомився, до того я не пам'ятаю, щоб я тривалий час молився, постився. Зараз розумієш, то помилка була. Але коли... Ні, не подумайте, що в житті зараз виявляється. Слава Богу, то в сім'ї не виявляється такого, знаєте. Але я розумію, що треба робити. Коли я познайомився з нею, ми більше як рік не було можливості одружуватися. Більше як рік кожний вечір разом зідзвонювалися і разом вставали на коліна. І кожен, де він був, молився. Не було таких вечорів, що ми проминали. Якщо не виходило разом, то я казав, ти пізніше помолися, бо раніше, якщо не виходило зараз, прямо двох ставати. І, звичайно, ми разом домовлялися, коли постилися різні блидні. Ось так ми підготовлювалися. У мене склалося так в житті, що я повірив, коли вже був одружений. Але я вірю, що дружину дарував мені Бог, тому що ми в один день покаялись. В один день нас Бог хрестив Духом Святим. І ті пости і молитви, які не відбулися до одруження, вони нині компенсуються. Богдан говорив про те, що думав, що в років 30 одружиться, да? Ну, я думав, я вже в 16 думав, що мені треба до 23 одружитися. Бо мій тато у 23 одружився, я думав, що вже далі, то вже трохи старуваті дядьки. Але так вийшло, що думав раніше, а одружився в 28. Ну, що відносно дружини, я скажу так. Я завжди молився про те, щоб Бог дозволив мені мати таку дружину, зліплену з такого тіста, як і я. Ну, власне, в служінні, принаймні. Щоб якось із сім'ї подібної, щоб була також. Спочатку я цього не розумів. Зараз проходить час, я розумію, що. Що просив, те отримав. Слава Господу. Слава Богу. Ти ж не казав, що таке питання буде. Ну, я, на відміну від моїх колег, не такий духовний, як вони, я в 20 влюбився і одружився. Я вчився в біблійному інституті, і коли я був на другому курсі, вона прийшла на перший курс навчатись. І знаєте, як то в одній будівлі, ми часто бачимося, і я щось почав її дуже бачити. Всі чудові, всі прекрасні, як браття казали. Щось одну із них почав дуже бачити. От, я закінчив третій курс, вона другий. Дай вже ми зрозуміли, що нам треба одружитися, дай разом Богу служити. І ми одружилися, і з тих пір в служінні на повний час. З 96-го року служимо, і мені приємно, що в нас завжди є прекрасною підтримкою в служінні. Скільки б я би не був в служінні, де б я не був, от, вона завжди є доброю підтримкою, благословляє, підтримує. От, а сама береже сімейний очаг, коли мене нема. Справляється. Тому я теж так констатую факт, що я вірю, Бог мене благословив в цьому.
От, і дав нам прекрасних діточок, і ми в служінні разом. Слава Богу. Таке питання. Дуже часто молодь, церква чує наші проповіді про те, що треба молитись, треба постити. І от молоді цікаво, скільки ви часу проводите в пості, в молитві? Відверто, можна не геть-геть все, але можна і все. Ну, в нас і школа молитовна, то вже як вчення молитовне, то і в нас молитовне життя. Ну, саме такі довші періоди в молитві, коли я перебуваю, це на нічній молитві, коли у нас йде нічна молитва, ми збираємося на 11, і вже скільки видержимо, скільки молимося, до 2, до 3, до 4 у нас сягають молитви. Що за пости, то я собі таку планку кажу, як цей. Як сказав Ісус, ваша праведність має превзойти книжників і фарисеїв. А він там казав, знаєте, скільки він поститься раз в тиждень? 2 рази в тиждень. То я стараюся триматися цієї планки. Коли перевиконую, коли недовиконую, ну, як в житті, як в життєвому морі. Відносно молитовного життя маю таємну кімнату. Вона знаходиться в ванній кімнаті. Все, вона вже стала не таємна. Ну, це так, як, щоб було. Ну, зазвичай, моя думка така, я раджу, щоб це було. Да. Помоліться сім'єю разом, помоліться і нехай відпочивають, і підіть, поговоріть ще з Господом окремо. Просто, відкрито і щиро. І щиро. Нехай приходять нові молитовні слова. Ця кімната дуже важлива. Я побачив, власне, в своєму житті, я почав багато відповідей отримувати. Відносно посту, особисто мої відносини з Господом один день в тиждень, це точно. Ну, а все інше, що там потреби, там, друзі чи додатково, то вже. Там, ну, два дні це точно виходить на тиждень. А скільки приблизно часу з молодим можна легше? В день, ти кажеш, з Богом ти говориш приблизно? А відносно молитовного, так? Да? Оцей час щовечорі, оце так, до години максимум. Що є ти? Більше ні. Дуже дякую. Слава Богу. По посту скажу так. Раз на неділю обов'язково, а всі останні дні, як скаже Василь Васильович. От. По молитві. Зазвичай довгі молитви, як на колінах не бувають, так, до півгодини, але маю молитовний стан, буває півдня, а буває цілий день. Маю молитовний стан в розумі, маю спілкування з Богом, маю натхнення від Духа Святого, молюся в розумі, молюся устами і при цьому виконую якусь роботу. Дякуємо. Назар. Відносно молитви, дуже часто або найчастіше молюся на дворі і в машині. Бо в хаті немає такого, якби місця, хатинка невелика в нас, дитинка там десь чи ще щось. На дворі і в машині. Це за особисту молитву. За піст обов'язково стараюся собі за правило мати щонайменше один день в тиждень бути в пості. Раніше було більше, але, на жаль, так життя склалося, що я захворів на деяку хворобу, яка не дозволяє мені поститися більше. Тяжко переноситься. Ну, я тепер взяв обов'язок і за дружину поститися, тому що коли жінки вагітні, вони не можуть поститися. І тому я цей обов'язок стараюся перенести на себе, щоб і поститися за неї, якби від її лиця, як так воно виходить. Дякуємо. Вікторе. Відповідно молитви, то і так само і посту скажу, коли був на місіонерстві, коли мав такі, був в тому, як то кажуть, знаходився, то часто. І триденні пости брав, і одноденні вже не говорю. Молитви, кімната в мене була, зараз в мене не так. Працюю на роботі, тяжко працюю, маю фізичний недуг, і через те в пості не можу працювати. Але
Користаюсь нагодою, коли є пости такі десь в колі служінні, ти сьогодні нагадувалось, то бути там, коли маю такий вільний час і маю здоров'я, пощусь вдома. Молитва, також більшість моя молитва є в розумі, в дорозі, на роботі. Коли вдома я ще так не прийду, з роботи не такий вже втомлений, то маю молитву, ну, в кімнату, якщо можна назвати так, таємно, і шукаю Господа. Але відчуваю, що треба, як би сказати, може, цьому поправитись на краще, тому що раніше було краще, зараз вже не так. Хтось написав запитання, чи може бути таємною кімнатою вулиця, чи машина. Може бути. Далі, Богдане. Ну, я так практикую молитися вранці, коли всі сплять, немає дзвінків, діти сплять. Ось, і в літній період, це 5-та година, з 5-ї до 7-ї приблизно, в зимній період пізніше, 6-та так, до 8-ї приблизно так, від часу до 2-х, як коли получається щоранку, ось, коли годину, коли 2, коли 1,5, ось я провожу в молитві, і є виключення, звичайно, коли приїжджаєш пізно додому, лягаєш спати о 3-й годині ночі, о 2-й, там, під ранок, то, звичайно, вже я відпочиваю. Але так, як правило, то це щоденно, вранці, підйом і на коліна молитві до Господа. Ось, це як правило. Ну, і систематично це один день чи сутки, як я сьогодні говорив, зранку до ранку, це піст. Ось, практикую кожен тиждень. І крім цього, що це стабільно, за духовний стан, то помимо цього ще і різні потреби. Якщо потрібно в тиждень 2 рази поститися, 3 рази. Ну, і практикую, думаю, що щомісяця, можливо, чуть рідше, це 3 дні. Особливо перед ломанням, якщо це получається, спомин смерті Ісуса Христа, то я стараюся, щоб побути в пості 3 дні. Ось так. Ну, і довші пости також, ну, вони не так часто, але раз в рік, якщо не церквою, як ми зараз практикуємо 7-10 день, то особисто раз в рік, принаймні, щоб побути в такому тривалішому пості. Ну, ось так. Богдане, а скільки часу на сон лишається, якщо в 5-й посинатись? Скільки ви лягаєте спати? Спати лягаємо вчасно. А, вчасно. Да, вчасно. Я взяв собі правило, що краще раніше лягти спати. Ну, і це вже молодь стабілізується, не знаю, можливо, вже в сімейному житті. Можливо, молоді, вони ввечері, в них тільки день починається. От. В сімейному житті трошки вже інше. Є виключення, але в основному година 11-та в нас повний відбій. Зразу ж питання. Чи може бути піст, такий регулярний, уже як обряд чи ритуал? Задали запитання. До речі, браття, декілька слів кожен про це скажіть. Чи може піст і ось ці молитви, такі наші таємні кімнати, стати просто ритуалом і обрядом? Да, я думаю, що це можливо, так і було в часи Ісуса Христа, ось коли вони постились, але неправильно, молились, але також не так, як хотів Господь. І це просто стало їхнім таким звичаєм, вони не робили. В чому помилка? Помилка була, я думаю, одна, можливо, з помилок – це формальність. Вони просто стали лицемірити на людях, молилися, постилися, але це не було щире шукання Господа. От дайте пораду, як уникнути цього, щоб цього не було? Обрядовості в постах і в молитвах? Як? Я думаю, такої поради, такої якби шаблону такого немає. Для себе розумію так, що якщо в мене в серці є спрага знайти Господа, якщо я не задоволений своїм станом і відносно мене з Богом хочу більшого, ну, то я буду шукати якби можливості, шукати спосіб, щоб це знайти, відзнайти. І коли, колись для мене поститись було, якби сказати, теж так тяжко, як сьогодні говорив Богдан, тільки запис іде мова, то вже зразу, вони зараз так буває, але вже не те. Зразу плоть вона, а ще скажуть, 7 днів поститься, і вже думка, вже ж. Колись, пам'ятаю, як в Луганську
Перший раз практикували триденний, трьохсуточний піст. Я шукав всі способи, щоб не поститися. Думаю, як? Я не зможу, нема здоров'я, і все, і то. Я вже там в мене була така одна причина, що вже не, все, не піду. Бог так зробив, що та причина вирішилась дуже раненько, і мусив йти. Але коли я пішов на той трьохсуточний піст, то з того часу я, можна сказати, я полюбив піст. І для мене піст, знаєте, коли йде мова про піст, то для мене є радість, буває, Дух Святий наповняє мене, що мені добре, я знаю, що там є благодать, там є добре переживання, там є зближення з Господом, через те, я кажу, якщо є спрага, то піст він не буде, і молитва не буде обрядовою. Якщо ми не шукаємо Господа, не маємо потреби в духовному рості, не бачимо якоїсь потреби в змінах, то воно може перейти просто в обряди, воно просто буде, як то кажуть, приїсться, воно не буде цікаве, воно не буде смачне, воно не буде таке востребуване. Через те, просто треба дивитися на свій стан. Для чого я це роблю? Повинна бути ціль і в пості, і в молитві. Написано в Писанні, каже, коли стаєш на молитву, то приготов себе. Навіщо тобі спокушувати Господа? Через те, щоб ставати на молитву або йти в піст, треба, один колись брат мені говорив, за піст. Якась там потреба була, він каже мені, там ще в Луганську, там розкомовне населення, каже, то ти візьмі пастець і все, і Бог благослови ти. Знаєте, пастець то не є спосіб, щоб така проблема вирішилася і все, той виход. В пості ми смиряємося, ми шукаємо Господа, і приходить час, воно може зразу і не буде то, але приходить час, і воно, ми пожинаємо те, що ми сіяли. То йде посів, але приходить день, і ми пожинаємо, і воно приходить в Божим благословенням в наше життя. Тож хай Бог благословить, щоб воно було щиро, воно було від серця, тоді воно буде мати результати добрі. А Назаре, таке запитання. От ви казали, чимало часу проводили в пості. Як ви готуєте себе до посту? Підготовка до посту. От людина думає, завтра беру піст. Як себе підготувати до посту? Мій один із перших довготривалих постів це був 7 суток. Про те, що Богдан раніше говорив, то зібрання в понеділок почалося, неділю закінчилось. За цей піст я постився не один раз. Коли він довгий, я неодноразово брав короткі пости по день і по два, щоб цю дистанцію пройти. Отак. І, в принципі, стараюсь далі так само підготовлюватись до посту. Звичайно, і внутрішність, духовну частину свою контролювати, готувати. Але також і за фізичний стан, щоб можна було видержати. Тому що взагалі саме більша боротьба відбувається це в розумі, на фізичній нашій сфері, щоб поїсти, поспати, вийти з посту і так далі. От так я готуюсь. От боротьба в розумі. Як практично це перемагати? Багато разів я про це чую, кажуть, от тобі й треба. Взяв піст і зразу, сатана, спокуса. От як практично, день іде, піст іде, і воно на тебе просто налягло. Хтось подзвонив, і ти думаєш, якби не взяв піст, він мені не дзвонив би. А вони ж якраз і дзвонять тоді, чи ще якісь речі. От як от в цей день посту себе вести? В загальному стається так. Тільки розум переміг, і ти там поїв чи поспав, ти зразу розумієш, що ти програв, і ти без проблем потягнув би далі. Тобто це всього-навсього обман, тому що ще за день, за два ніхто ніколи не вмер без їжі. Я думаю, отак і боротися, не переживай, все нормально, це допомагає. Тому що взагалі буває так, все, я зараз впаду, зомлію, чи ще щось зробиться. Оце, в принципі, взагалі отакі думки і приходять. Інших, може, і бувають, але не часто. Тому їх треба проходити, боротися вірою, просити в Бога допомоги. Ось так. Дякую. Скажіть, будь ласка, піст, молитва, і немає відповіді. Чому? От є проблеми в людей, взяв піст, а відповіді немає. Як бути? Слава Богу. Все залежить від того, яка ціль посту і яка ціль молитва. Якщо ціль посту – це є істина, наблизитись до Бога і врегулювати свої відносини в тілі Христовому, і якщо молитва звершується по волі Божій, то прийде відповідь. Вся справа, чи згоден я почути цю відповідь. 5 розділ, 6 вірш післання до євреїв написано «С великим воплем
Христос молився з великим воплем к тому, хто мог його спасти від смерті. Мало того, і був услышан, але він помер, тому що він виконав волю Отця Небесного. Він був почутий, отримав відповідь не ту, яку просив, але він в смиренні перед Богом, він був почутим Богом за його благоговеніє. Основа поста і молитви – наблизитись до Бога в страсі Божому, щоб від нього отримати, перш за все, страх Божий, який є началом мудрості. Тобто, якщо ти йдеш в піст, з молитвою шукаєш Бога, в тебе є потреба, відповідь обов'язково буде. Обов'язково. Але чи настільки я смирився, щоб навіть та відповідь, яку я не хочу почути, я сприйняв з подякою від Бога? Іншими словами, якщо ти чекаєш відповіді, постиш, молиться, а Бог не відповідає, значить, ти ще не настільки смирився, щоб отримати відповідь. Або ж я не сприймаю цю відповідь. Або взагалі навіть не хочу. Так, я не хочу чути. Так. Микола, коли ти розумієш, що забути за всі ось ці графіки, коли ти постійно постиш, молишся, треба вже брати піст. Ось такий терміновий піст, якась ситуація, і ти знаєш, який сигнал, який виклик для тебе повинен бути, що треба брати. Попередньо, перед відповіддю, Руслан, чи можна я дам ще одненьку пораду відносно, як боротися? Так, так, да. Так. Чому? Тому що я це проходив, і кожен з нас це проходить. Під час зібрання я сідаю в автомобіль, ось сьогодні, і мені треба було від'їхати на декілька хвилин, і в мене лежать декілька бананів. Розумієте про що, Микола? Ось і смачного. І ми маємо працювати, власне, над самим собою. В цьому випадку ти говориш, Микола, хай з'їсть їх хтось інший. Зрозуміли, так? Да? Інший момент в мене був декілька років тому назад, та й не декілька років, я 6,5 років пропрацював богомольця на кафедрі стоматології. Я пам'ятаю момент. У нас є сніданки, обіди, підобіди і вечері на роботі. І там як снідають чи обідають або по окремості, або всі разом. Я згадую такий момент, коли тобі хочеться їсти, і ти сьогодні не встиг щось узяти, щоб тобі не вибігати. Якщо у тебе немає посту, тобі ніхто не запропонує. Можуть цілий тиждень нічого не пропонувати. Коли ти сьогодні запланував взяти піст, і ти береш цей піст, і ти йдеш на роботу, Господи, у мене сьогодні піст, у мене відносини з тобою, у мене є певна потреба, я в такому стані, як в піст входиш. Не показуєш людям, ні, що ти кислий, унилий, і ой, пожалійте мене, бо я в пості сьогодні. Ні, ні в якому випадку. Друзі мої, приходиш на роботу, замість «добрий день, Микола, на тобі гарного бутерброда з червоною ікрою. Я тобі вже каву зробив чи зробила. Ну як же ти від цього торта відмовишся?» І ти прекрасно це починаєш розуміти і говориш: «Гей, ні, пам'ятаєте, коли сказав Ісус Христос, відійди від мене, що? Чи сатана?» Ми маємо конкретно це регулювати. Ми маємо конкретно працювати, власне, над собою. Ну це така коротенька порада. Ну так і працюємо далі. Відносно, перепрошую, я. Ще разок, Руслан. Запитання? Да. От як ти... Я зрозумів, так. Да. Да, дякую. Друзі, було питання, я трошки добавляю теж. Було питання відносно... Типу виклик, сигнал, так, що так, тобі треба брати після, я зрозумів. Було питання одне з тих, що як зробити, щоб це не було формально, да? Богдана, напевно, було питання. Коли ти відчуваєш, що твоя молитва по 5 хвилин у день, і цим ти вже не задоволений, коли ти відчуваєш, що твій духовний стан, він, власне, тобі не подобається, не комусь, а тобі не подобається. Коли ти дивишся на себе і на свій духовний стан, я не говорю за рівень, і кажеш, власне, собі, Боже, я сам собі не подобаюся, от тоді вже треба брати. Ну, ти шукаєш Господа, ти шукаєш лиця Його. Відносно таємної кімнати, я скажу теж таку одну річ. Пам'ятаю, приходжу, всі мої вже сплять, я приходжу, побув, та тоді пам'ятаю, може, хвилин 15, побув в таємній кімнаті, приходжу,
Лягай, відпочиваю. О, ні. Іди далі. Не наївся. Розумієте, друзі? Не наївся. Ти пустий. Ти голодний. Аналогічно, коли ось цей виклик, коли приходить, тоді приходить. Тоді приходить. Дякуємо. Ростиславе, порадьте людям, які хочуть постати, а лікарі забороняють. От альтернатива. І чи можна там до обіду постати, якщо більш не дозволяють лікарі? От такі поради. Не можна. Я також ще думку скажу за формальність, коли пост переростає. Я теж підтримую думку, яка вже була виголошена, що і служіння молитви, і служіння поста, і служіння любе може перерости в обрядовість, формалізм. Як Ісус сказав у 15 розділі Матфія, ось ці люди до мене наближаються вустами і величають вустами, а серце їх далеко від мене. Ось, то не виключення і піст, і молитва, де Ісус їх і докоряв за це. Тобто, може бути. Щоб не стало обрядовістю і формальністю такою, ну, некорисною в духовному світі, бо якщо навіть людина голодує, то раз в тиждень, то навіть світські різні вчителі, коучі, коуч-тренери, да, вони радять раз в тиждень мати голодовку, щоб організм очищався. То щоб не було, це просто голодовка тільки для організму, а і в духовному світі, то піст – це наслідок, має бути причина. І от кілька причин прозвучало от у відповідях друзів, що я не задоволений моїми відносинами з Богом, я не задоволений моєю близістю з Богом. Це одна із причин. Хочу зосередитись на Бозі і зблизитись з Ним. Бо в кожного християнина своя відстань з Богом. Яків каже, приблизьтесь до Бога. І піст беру, щоб приблизитись до Бога. Бо щось не відчуваю, що дуже я близько з Ним, що серця наші б'ються в унісон. Тобто це одна із причин. І вона, напевно, має бути самою головною. Як Володимир цитував за Ісуса, що за своє благовоління був почути. Благовоління або страх Божий – це, іншими словами, велика любов до Бога, спрага по Богу. Боже, ти мені потрібний. Піст – це відокремити себе від цього душевного земного, повністю зосередитись на Бозі. Настільки зосередитись, щоб відмовитись від їжі, а не просто голодовка. Тому має бути серйозна причина. Одна із – це зближення з Богом, любов до Бога. А так нужди різні, церковні нужди, вибори в країні, за когось треба помолитися. Піст – це те, що прискорює відповідь. Отак я би ще називав піст. Це, знаєте, жду відповідь, взяв піст, вона скоріше прийде. Ну і, ну, 12 є прекрасних результатів, описані в Ісаї у розділі про піст. Як людина бере піст, як вона багато набуває для себе. Як вона багато. І тому, якщо, як за молитву кажу, і за піст, якщо я ще не зрозумів ізюмінки молитви і поста, яка з цього користь, я що я з цього маю, яке мені надбання з цього, чому я маю це робити, от, то може і не робити. Яке пожертвування? Що ти не розумієш, або нема любові, то й не жертвуй. Бог не бідняк наш, не жебрак. А жертвуй, то з любов'ю жертвуй. І тоді це буде дорогоцінно, як вдови. Так і молитва. Розібратись треба. Не просто, як вже говорив Богдан, кількістю слів «беру Бога в полон». От я там час протарахорив, значить вже Бог точно дасть мені відповідь, бо я час молився. Бога цим не купиш. Не купиш цим. От має бути от спільність сердець. Спільних сердець, розуміння. Ось. А це виражається вже в молитві, в хвалі, в проханні, в постах. Щодо того, що лікарі обмежують, то не ображаючи лікарів, як в народі кажуть, слухай, лікаря, має свою голову. Піди ще до одного лікаря, ще до одного лікаря, ще одного фахівця, порадься, пораду візьми, поконсультуйся. З духовно зрілими християнами поконсультуйся. І не треба бути в цьому плані фанатом. Якщо дійсно є серйозна загроза твоєму фізичному стану від посту, бо може якась така зараз хвороба непереможна ще є, то Бог наш не тиран. Все рівно постись, хоч умри, но постись. Ні, Бог не тиран. Можеш півдня поститись, можеш Даниїла пост взяти. Можеш пост взяти від комп'ютера, від телефона хоча б для начала.
От. Від енергетиків різних, чефіру, да, двойного експрес-кофе. От. От. Упростити цей варіант. От Даниїл так постився. І ми бачимо, ну, мега-результат він отримав через 21 день. Мега-результат. Тому, якщо це вас ламає, якщо це вас вже блокує, настільки, що ви аж дратуєтесь, візьми паузу, розберись. Я за пожитування так кажу. Якщо тобі для Бога жалко, рука аж труситься, і тебе жалко, а написано по розположенню серця. А тебе нема розположення, не жертвуй, а займись собою. Чого ти така жлобіна? Займись собою. Ну вже тобі жалко і Богу пожертвувати. Тобі Бог, Ісус кров пролив за тебе, а тобі жалко якось там мідяка кинути. Ну, от. Займись собою, вивчи, освободи себе від цього звірка на букву Ж. Освободись. І тоді з легкістю жертвуй, твоя жертва буде приємна для Господа. І тому без фанатизму, по максимуму, але без фанатизму. Так, так. Вся справа в тому, що я хворію на цукровий діабет. Ну, от і лікарі радять більше як 5 годин без прийому їди не практикувати. Але я хочу сказати, якщо я приходжу до Бога і говорю, ось сьогодні, Боже, я беру піст, не вийде. Але коли я приходжу до Бога і говорю, Боже, я хочу сьогодні мати особливе спілкування з Тобою, Боже. Я хочу сьогодні, Боже, відкинути все те зайве, що заважає тісному спілкуванню і розмові з Тобою. Боже, допоможи мені в цьому, бо я потребую цього. То деякі лікарі говорять, відбуваються чудні процеси в організмі, розщепляються якісь там жири, годують організм, і сутки двоє – то не проблема. Навіть коли лікарі забороняють. Бог створив людину, Бог знає все необхідне, що потрібно для життя людини. І Він є життя. Саме в Ісусі Христі ми маємо цю повноту життя і повноту спілкування з Богом. Ще, Руслан, ви задавали таке питання, як нема відповіді, пуститись чи не пуститись. Звучали правильні відповіді, я думаю, доповнити можна ще таким. А якщо така потреба, взялись пуститись за таку глобальну потребу, яка не зараз буде у відповіді, ну, то її не буде. Ну, наприклад, Бог сказав, 400 років будуть, а на 300-му році якісь рівнітелі взяли пост, помрем, поки не вийдеш з Єгипта. А він їх 400 має вивезти. То, можливо, Бог проговорить, ще 100 почекайте, і це вже відповідь. Вони не знають, чому. Тут 100 років ще чекайте. Слава тобі, Бог, більш постить не буду. Не виключення. Павло молився, і Бог каже, доволі благодаті. Бог може сказати, але він суверенний, може і не сказати. Може і не сказати. Ще одне запитання. Якщо людина бере піст, щоб Бог смирив когось. От ти собі взяв піст, Боже, смири. Кого ж, яке ім'я назвати? Ну, смири Руслана. І ти ходиш, постиш. От порадьте щось таким людям. Дмитро в проповідях Безпалов каже таку завжди фразу. Мотив діла, вище діла. Що я під цим маю на увазі? Смири. Я можу мати на увазі як позитив, так і негатив. Позитив, смири – це допоможи Руслану глибоко перед тобою мати сокрушенне серце. Чудові зв'язки з тобою, що вилилось на нього помазання, отримав дари Духа Святого, був плідний в служінні. В такому ракурсі хоч 10 день постись за Руслана. А якщо я молюсь, Господи, десь трохи, напевно, накажи його, він мене обідив там десь чуть-чуть, вступись за мене, гайки зажми йому якось. Так? Ну, негативне то щось Бог таке. То Бог в таких моментах мені зажимає, якщо я так пощу, так? Це, а хоч б йому, то я тобі. Це вже колдовські молитви. Це вже тут сатана може приступити. Коли я беру піст на зло, те не від Духа Христа, не від Духа Святого може доступ мати лукавий. Добре, дякую. Браття, порадьте хтось ще. Вся справа в тому, що в 58-му розділі через Ісаї Бог відкриває ціль посту того, який угодний Богу. І там перші питання посту, то є налагодження взаємовідносин з іншими людьми.
Саме через наладження взаємовідносин з іншими людьми ми отримуємо благословіння від Бога. Неможливо когось смирити заради свого благословіння. Бог діє. Ти смиряєшся, Бог тебе благословляє. Ти благословляєш, Бог тебе благословляє. Хай Бог благословить. Браття, дякую. Богдане, ти багато часу проводиш постів молитві. От як правильно вийти з посту? Порадьте, от ви, браття, як правильно виходити з посту? Бо казала одна сестра за свого чоловіка, він як виходить з посту, то тюлька з хвостами йде і то так бігом, що ж. Ну, я вже говорив, що якщо один день, то краще це зробити не з вечора, от, а вранці. І вранці звичайний сніданок, там легкий. Ось, а коли вже піст більше, 3 дні і більше, от ми були в пості, тоді нам потрібно спеціальне меню. Взагалі є така порада, скільки днів був в пості, скільки днів виходити з посту. Тобто повернутися до нормального раціону після, скажімо, 5-денного посту потрібно 5 днів. Ось, ну і ми спеціально розробили меню, і всі, хто поститься, хто читає, фотографує і вже вдома виходить з посту, це легка їжа, це соки, це салати, це супчики, це не жирне, не хлібне, не мучне і так далі. От потихеньку, ось так, щоб повернутися до нормального такого свого раціону. Тому що коли ми виходимо з посту, тут нас ще одне страшне чекає – це стримання. Ось. І це також потрібно мати силу, тому що ти постійно відчуваєш голод. І стримання в тому, щоб не наробити біди. Коли вийшов з посту, вже можна їсти, але знати міру, знати міру. Тому потрібно дуже пильнувати за собою. Дуже-дуже дякую. Наш час збігає. Брати, я дуже прошу вас зараз коротенько свого життя, випадок, свідчення для збадьорення віри людей, коли ви брали піст, ви, команда, сім'я за якусь справу, і Бог чудово вийшов на зустріч. І побажання для молоді, кожен з вас коротенько, от, заохотити, що вас мотивує брати піст, і от побажання для молоді, як себе в цьому реалізувати. Насчет постату. Я так різко і не згадаю. Знаю, що був момент, коли я таки покаявся, мені було таке слово, що зверши 2 поста і буде велика радість. Я тоді ще був ненавчений, я звершив 1 день піст, через він ще 1 день піст, і вже жду, що сьогодні буде велика радість. Мені прийшло, нічого не відбулося, я прийшов розбитий, кажу сестрі, кажу, щось не то, щось не збулося. Ну, наставила, що воно може бути не зразу. Але буквально через короткий час Бог мене хрестив Духом Святим, і я зрозумів, що то було до того. Ну, це було так від Господа. Я знаю, за пости, за молитву скажу так, що коли ми довіряємо Господу, більше якась потреба за те, щоб Бог смирив когось. Я знаю, в мене був батько, він був невіруючим, і такий був, строгий, такий жорсткий. Я не раз казав, Господи, як я буду жити? Він мене заставляє красти, він мене заставляє, а я покаюся. Брати мене наставили, що лучше послухайся, лучше смирися перед батьком і буде благословення. Був час, коли я йшов на зібрання, батько недовольство, батько сварився, що тебе одне зібрання, тобі нічого не треба, робота не треба. І в нас були такі натягнуті отношення, але я розумів, що треба бути на зібранні, все, і там шахай, що хоче говорить. Але коли мене наставили, що краще останься вдома, краще побудь вдома, я став молитися, Господи, ти бачиш, благослови, поможи. І коли я став приймати рішення, я сьогодні не йду на зібрання, лучше буду вдома, тому що треба там щось помогти батьку. Батько за мене сам підходив і казав, слухай, у тебе сьогодні зібрання, я кажу, є. То треба раніше почати робити, щоб ти на зібрання попав. Знаєте, я так дивувався. Був момент, коли я збирався їхати на місіонерство, я знав, що батько мене, 99%, що він не пустить мене їхати. Бо то, яке невіруючи, яке понімання. Але я молився, Господи, ти бачиш, я маю бажання, я бачу, маю таку. Відчуваю, що я хочу, що треба, але я розумію, що так не буде. Коли я помолився, я підійшов до батька, я сказав, так і так, я хочу їхати на працю, то батько сказав, то твоє життя, ти вибирай сам.
Знаєте, я так здивувався, думав, ну такого ніколи не було, такого ніколи не чекав. Тобто Бог міняє серця, Бог по молитві, по вірі, а тим більше, якщо з постом, смиренні приходимо до Господа, якщо віддаємо в руки Божі, Господи, ти благослови, ти устрой, як тобі угодно, а я, як було сьогодні сказано, я прийму, як від тебе, яка буде відповідь, Бог благословить і все устроїть. Дякую, Назаре. Ну, як я казав, захворів певний час деяку хворобу, вона пов'язана із мозком, головним. Бували такі моменти, ну, треба постійно, систематично лікуватися в лікарні, і 3-4 місяці головні болі не проходили, постійно болить голова, і тяжко. Черговий раз, коли я лежав в лікарні, мені великий пакет таблеток, я їх мусив ще декілька місяців пити. І так постійно. Одного разу після лікарні зразу планувався піст 3 дні. А я так цього чекав, чи може не 3, може 7. Я не пам'ятаю вже. Я ці таблетки всі купив, які мені написали. Але потім даже пару днів попив. Став перед цим пакетом, помолився до Господа з вірою. Я кажу: Господи, ти бачиш бажання серця мого. Я давно чекав цього посту. Я, ну от хочу так. Я ці таблетки в бік відложив, і на другий день я, коли почав поститися, в мене, не на другий день почав поститися, але таблетки вже відложив. Це було через декілька днів. З того моменту на другий день в мене головні болі зразу пройшли. Просто моментально. Слава Господу. Слава, але Богу. Бачите, брати та сестри, це питання віри. Це не шаблон для всіх. Це я в собі повинен відчувати, чи зможу я це зробити з вірою. Один брат сказав: піст підрізає коріння всякому гріху. Всякому гріху. Тому я бажаю вам, молодь, старші, всі, ми повинні поститися. Дуже багато у нас є потреб, але саме більше я особисто, що замічаю, гріх просто відпадає, немов луска із очей Савла, коли він почав бачити. Ось так. Дякую дуже. Слава Богу. Був такий момент в моєму житті, коли донька була на 6-му місяці вагітності. Дзвінок до мене на роботу. Папа, мене везуть в роддом і відходять води. Ну, перше впав на коліна до Бога, потім поїхали туди. І коли почули вирок, завідуючи відділення сказала: будемо спасати маму, от, тому що дитину ми вже не спасемо. Я не знаю, чому я їй відповів: те, що неможливо людям, можливо Богу. І це був такий, знаєте, непланований піст. Але після цього вироку, до цього вироку, на протязі дні, після цього вироку, вже не було бажання не їсти, не пити. Перше, що почав дзвонити знайомим, друзям, щоб підв'язалися в молитві, але потім ясно в своєму розумі почув голос від Бога: не шукай людей, а шукай мене, бо в мене є життя. І ви знаєте, ми вже не спали ніч на колінах. І коли ми приїхали о 7-й ранку на Петра Запорожця, вийшла завідуюча, вона якраз чергувала ту ніч, говорить: такого в моїй практиці не було. На 98% встановились води. То є Божа дія, коли ми з вірою приходимо до Нього і повністю зважаємо на Його дію. Дякую. Відповідь постай молитви, так? Так. Друзі, відповідь постай молитви – це не просто в земному. Щось нам потрібно придбати, купити. Коли особисто духовний стан твій перед Господом,
І ти також йдеш пісти в молитву, тобі прийде відповідь. Тобі прийде відповідь. Ти відчуєш, як близький Господь. Ти відчуєш, як тобі Він справді близький. От питання комусь було. Чи таємна кімната лише може бути кімната, да? Друзі, може бути і вулиця. Того літа, напевно, я дружині кажу, я піду по вулиці, пройдусь, ну, майже подивлюсь на будинки. Але я пішов спілкуватись. І пам'ятаю, я вже почав так спілкуватись, отак, як з вами вже починаю говорити. Кажу, Господи, невже ти нічого не бачиш? Господи. І починаю нужди розповідати, потреби, шукати Господа. І потім тільки побачив, чому люди з-за заборів починають дивитися так цікаво на тебе. А ти ж, Боже, давай трохи тихіше. Ну, зрозуміли, да? От, ти починаєш так говорити, да? Коли піде твоя розмова, це є таємна кімната. Нічого страшного, що люди з-за заборів чують. Чує Господь. Як відносно відповіді, друзі мої, ну, 10 років в табірному служінні, і поруч, які є брати і сестри, займаються також цим служінням. І на це потрібно на літо лише, не багато, не мало, треба великі тисячі доларів. І кожного разу, коли в тебе навіть 70-200 гривень лишається, а завтра ти не знаєш, як виїжджати, і шукаєш Господа, брати мої сестри, ну, така відповідь приходила, що ти навіть такої не просив. Ти навіть такої не просив. Люди знаходяться зовсім чужі. Ти вперше їх бачиш, а є і така категорія людей, яких ти ніколи не бачив, окрім по телефону, тільки дякуєш. Друзі, ось така відповідь. Один з прикладів, я також маю його навести. Я народився в сім'ї, де 14 дітей виховується. Я старший син, і наш тато, він привчав уже старших діток до посту. Відносно здоров'я також, коротенько скажу, мій тато мав хворобу, ну от, вхопив язву там 12-палої кишки. Друзі, на сьогоднішній день з мамою таємно спілкуюсь, вона каже, синок, в цьому місяці тато за кожного із вас по одному дні поста віддав. Розумієте? Слава Богу. Бог допомагає. І те, що Ростик казав, лікар лікарем, але Бог дозволить тобі навіть, коли в тебе є хвороба. Час по чуть-чуть, це напрацьовується, друзі, ну 14-15 днів в місяць, це забагато для такої хвороби. Бог допомагає, Бог бачить мотиви, бачить бажання. Ну і відносно також пам'ятаю, моя матуся, вже, напевно, там за 10-й була вже в роддомі, і пам'ятаю, така гаряча була молитва, діток, які стояли на колінах, попередньо піст старшими дітьми. І приходить сусідка, після того, як ми піднялись з колін, телефонний дзвінок ще був, коли ми стояли на колінах, мама телефонувала і каже, я вже народила. І коли ми піднялися з колін, в двері заходить сусідка, жіночка 80 років, і говорить, ваша мама вже народила. А мій тато каже, як ви знаєте? Я, каже, чула, як ви молилися. І Бог вам дав уже відповідь. Це православна жінка. Слава Богу. Практикуємо, випрацьовуємо, навіть якщо здоров'я не дозволяє. Звичайно, що є моменти, справді, до 3 годин дня тільки постиш. Не можеш. А є, Бог дає силу. Стомленому, каже Бог, що? Дай силу. Дякую, Микола. Ростислав. В загальному за піст, я би сказав так, що коли ми беремо піст, то наші справи в житті, і духовні, і земні, і душевні, вони як пазли складаються гарно так. Кожен знаходить своє місце. От. Якби так утихомирюється буря на морі. І в пості приходить розуміння, що є що. Що якої ціни варто. Ви знаєте, світ має свої цінності, а небеса мають свої цінності. І буває от такий зріз, що те, що в світі дуже високо, перед Богом це зовсім нічого. А те, що в Бога дуже цінно, в світі це зовсім ніщо, зовсім не ціниться. І от коли піст має християнин, то в нього розум обновлюється, і він починає бачити речі небесними очима, небесним поглядом.
з небес дивишся на, о, я це так цінив і час приділяв, а воно зовсім мусор. А це мало цінив. Яке воно важливе в житті. І пріоритети тоді стабілізуються. Тому закликаю по максимуму духовно прориватись, духовно рости. Це в плані молитви, в плані вивчення Біблії. Біблія ритуалом може стати, читання Біблії ритуалом може стати. То по максимуму поститись, молитись, читати Біблію, але й без фанатізму. Щось незрозуміло, беріть паузу. Є маса духовно зрілих християн. Беріть консультації, зустрічайтесь з цими людьми, вивчайте, досліджуйте, щоб для вас все було прозоро, зрозуміло. Бо не раз я чую, молодь каже, ну не бачу змісту в пості, не можу, не практикую, не получається, я стаю злий, коли пощуся. Ось, мало знає людина, що таке піст і для чого піст. Потрібно просто, може, книги на цю тему почитати, поговорити з людьми, які практикують, попросити в Бога, Боже, відкрий мені це, дай мені зрозуміти це. Наскільки це важливо для мене, наскільки це цінно, наскільки це корисно. І Бог дасть розуміння, і тоді вже з захопленням читається Біблія, з захопленням твориться молитва, з захопленням відмовляємося від їжі. От. А в підтримку того, що Микола казав, що таємна кімната може бути не тільки кімната. Ісус це практикував. Пішов в пустинне місце і ніч був в молитві до Господа. Учень його ставив, пішов, там собі молився тихенько. Таємна кімната – це я і Бог. Відсторонитись від земного, душевного, повне зосередження на ньому. А це може бути в кімнаті, може бути на природі, може бути в авто. А з життя випадок? Такий яскравий. Ну, з такими питаннями, брат Руслан, ви нас заставляєте сказати, що тайники свої, як Соломон перед тою жіночкою, повідкривати все. То я скажу з публічного. Ми не мали транспорту, як Бог доручив місіонерське служіння, і Бог дав вище, ніж ми навіть могли в самих сміливих мріях думати за транспорт. Ми молились, постились. Не одна група молиться, поститься, нема транспорту, нема. Нема ні грошей, нічого нема. Знову молимося, постимося. Групою молилися, чекали. І Господь зробив таке чудо, що вище наших самих сміливих бажань. Ми, якби в нас були гроші, ми б їх не купили. Якби була налічка і треба було їх купити. Я не, то був би гордий вчинок з нашого боку. А так подзвонили, сказали, вони пливуть в порт Гданськ, Польща, зустрічайте. А вони там за вікном, якщо. Слава Богу. Богдане, є пропозиція відносно того, що говорив Богдан, що є меню, коли люди виходять з посту. Моя пропозиція така, щоб, якщо можна, щоб цей список подати для людей. Це потрібно. Брати, сестри, чи ні? Ну, потрібно, правда? Це ми коло зробимо. Зараз, секундочку, так. І чому? Тому що чув одну з історій, коли ще в дитинстві був. Один чоловік помер, знаєте від чого? Декілька днів посту заходить в будинок, жінка пече хліб, і він після третього дня посту цю півхлібинки гарячої з'їв, і на наступний день вже були похорони. Добре, що перед похоронами попостив, да, називається. Але це, не, ну, але це, друзі, не сильно весело. Зрозумійте, правильний вихід з посту. Я чув проповіді, один проповідник каже, прийшов до хати в пості, а жінка вареники варить гарні з салом, такі пахучі. І він жінці каже, насипай мені. А вона каже, то ти ж сьогодні постиш, насипай. Вона йому насипала, він сів перед тою мискою, взяв одного вареника так. Каже, ну що, Адам, смачний? Смачний. Ну ти його не получиш, поклав. Да. Дякую. Дайте мікрофон, будь ласка, сюди, Богданові. Таке завершальне свідчення і порада. Це була Індія, Калькута, 2010 році. Прийшов нам контейнер з Америки із будматеріалами, з дитячими речами. Дуже багато всього хорошого. Прийшов порт, ми його взялися розтоможувати. Нам сказали, що розтоможити можливо тільки при умові, коли ви платите
декілька тисяч доларів відповідним людям, тоді ви його отримаєте. Ми сказали, що ми цього не зробимо, тому що ми християни, місіонери, грошей у нас немає, є гроші, які Божі люди жертвували, але не на це. Ну, тоді ви його не розтаможете. Так, у вас нічого не вийде. Ми постилися, молилися, всі разом місіонери. Не відразу, пройшов час. Через 3 місяці в один прекрасний день начальник підписує всі документи. Ми здивовано, забираємо їх, значить, вивозити контейнера. Потім прибігають до нас, кажуть, це помилково сталося. А нам яка різниця? Все підписано, печатки є. Таким чином ми жодної копійки не заплатили і отримали наш контейнер. Ось. Тому я би хотів таке побажання сказати, брати і сестри, можливо, немає якихось таких чуд, знамен великих, але коли ми постимося і молимося в нашому житті, Господь наскільки провадить нас, веде нас, нам приємно, ми насолоджуємося життям із Господом кожним днем тим, яким дає Господь. Слава Богу! За всі ось ці свідчення велике дякую нашому Богові. Ми дякуємо вам, браття. Ми робимо зараз перерву.